Зміни погоди і клімату впливають майже на всіх людей. Якщо людина з сильним імунітетом і врівноваженою нервовою системою може їх і не помітити, то ослаблений організм реагує на найменші зміни тиску або вологості. А ось люди, схильні до мігрені, гіпертонікам і тим, хто страждає хворобами серця, фахівці рекомендують особливо ретельно стежити за станом свого здоров'я і зважати на магнітні бурі. У лютому метеорологи не обіцяють сильних коливань магнітосфери. Середині місяця бур не буде, а ось на початку і ближче до кінця лютого варто бути готовим до невеликої сонячної активності. Слід зауважити, що люди можуть відчувати дискомфорт за кілька днів до і після магнітної бурі. Отже, у лютому магнітні бурі прогнозують у такі дні. На початку місяця – у вівторок, 4 лютого. Наступного дня – у середу, 5 лютого. А також наприкінці місяця – у вівторок, 18 лютого та у середу, 26 лютого. Нагадаємо, головними симптомами метеозалежності є стомлюваність і дратівливість. Щоб уберегти свій організм від активності магнітосфери, варто не зловживати алкоголем, скоротити споживання сигарет, не нервувати і більше часу проводити поза приміщенням, бажано ближче до природи. Негайним приводом для звернення до лікаря є дискомфорт у грудях, неритмічне серцебиття, частий головний біль, запаморочення, слабкість, безпричинне зниження ваги, незрозуміле підвищення температури. При погіршенні самопочуття слід звернутися до лікаря або викликати швидку допомогу.